Ще маємо декілька хвилин. Хочу поговорити про інші напрямки. Північніше від Бахмуту, Лиман, Куп'янськ, ось туди. Якою ситуація зараз виглядає? Там ворог вже багато тижнів підряд цей напрямок лідирує по артилерійським ударам. 578 разів за цю добу обстріляв він наші позиції. 3 боєзіткнення відбулося, 17 авіаударів. Наші воїни в цих боєзіткненнях знищили 53 окупантів, 105 зазнали поранення. Також знищили 2 танки, один з яких найновіший окупанта Т-90, бойову машину піхоту, 4 безпілотники і 2 польові склади з боєприпасами, 1 гармату і 2 міномети. Тобто ми можемо говорити, що там активніші, я боюсь зараз неправильний висновок зробити, активніші бойові дії? Активніше в артилерійському ураженні, але менш активніше безпосередньо на полі бою. Ну, на Бахмутському напрямку за цю добу 34 боєзіткнення, на Лиманському 3. Там діють тільки регулярні війська ворога, ну, вони теж з різних компонентів складаються. Десантники, мотострілецькі підрозділи, піхота, тобто є так званий цей бойовий армійський резерв, територіальні війська, тобто вони стягують все, що можуть, але це регулярне військо, і на відміну від вагнерівців, яких просто кривавою, я б сказав, дисципліною змушують іти іноді в атаки, там воно більш, скажімо так, з дотриманням якихось військових правил війни, там розвідка, і коли вони попадають під наш щільний вогонь, під контрудари, вони набагато обережніші і відступають.